процес так званого встрічання в Оленівці. Чоловік, напевно, 10, всі гуртом було одного. Мене спочатку об стіл, потім об двері, потім уронили з лестниці. Хто там молився? Дзвонить. Історія ще одного полону. Кращих кращих застали. Перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, головне для 215 родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці. Дякую всій команді за те, що ви зробили. Віримо у перемогу і відчуваємо її близькість. Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19:00 на НТН.